Кажуть, якщо древній Ужгород – серце Закарпаття, то Мукачево – його душа. Широка і гостинна. Погляньте лиш на цю сакуру, що так по-сестринськи прийнята садовою черешнею. Це так по-мукачевськи. Прикрите невисокими зарослими горами по один бік і з безкраїми рівнинами по інший, одне з найдавніших і найзатишніших міст України пишається своєю унікальною мультикультурною історією. І теж, що весни шаріється квітами від щедрого весняного сонця. До слова, саме тут, у тихому середмісті, неподалік університету, живе старійшина міських сакур. Кажуть, висаджена ще в 1926-му. Якось містяни вже бралися порахувати точну кількість квітучих дерев. Нарахували аж 7 тисяч, найбільше в Закарпатті. Але, направду, здається, що це задача з зірочкою, адже щороку їх стає ще більше. І не тільки сакур. Тут зростає новий тренд – квітковий туризм. Навіть в пам'ять про героїв містяни висаджують не холодні пам'ятники, а живі квіти. Мукачево – місто-атмосфера. Причому атмосфера така, яку ви самі для себе оберете. От нині суцільні рожеві мрії, бо тут зростає найдовша алея сакур в Україні – 1300 метрів. Алею, крім популярних квітучих дерев, це старе місто на відносно невеличкій території зібрало дивовижний букет унікальних пам'яток різних епох і стилів. І все це квітне під легендарним замком багато віків, незалежно від сезону. В який день і який рік було засноване Мукачево, історики вагаються і досі не можуть дійти згоди в цьому. Бо ж люди на цих землях оселились так давно, що копнувши глибше, можна зламати лопату. І ще на початку першого тисячоліття до нашої ери на території Мукачева та його околицях будували укріплені поселення. Але що стосується саме міста, то офіційно прийнято вважати, що Мукачево засноване 896 року. До речі, багато хто досі помилково називає це сиве містечко Мукачеве. Це викривлення назви радянського розливу, і воно довго вгризалось в тутешні вулиці. Але історично вірно говорити Мукачево. Нині ця назва затверджена як частина історичної спадщини. Тож, виправляйтеся, мукачівцям буде приємно. А що ж до особистого знайомства, то більшість туристів починають пізнавати Мукачево згори, від стін найвидовищнішої пам'ятки і найкраще збереженого форту на території України – знаменитого Мукачевського замку. Або й зовсім обмежуються ним. Та в нас на цю мандрівку інший план. У затінку величної твердині розкинулось неймовірно затишне середмістя – і, здається, воно створене для оглядової прогулянки. На центральному майдані на вас в будь-який час чекає стара міська ратуша. Діюча і казкова. Тут до сих пір працює міська рада, хоча будівля зовсім не асоціюється зі справами державними. Її по праву вважають однією з найкрасивіших ратушей в Європі. А в мене мимоволі закрадається думка, що ілюстратори Діснею якось навідували Мукачево і черпали натхнення. А зовсім поряд із нею у схованому від стороннього погляду дворику розташувався Мукачевський білий дім. Прізвисько вже дали сучасники, а от заклала цей камерний палац відома на Закарпатті династія трансильванських князів Ракоці. Ще в 17 столітті вони збудували в центрі Мукачева кам'яний одноповерховий будинок.
а через століття їхні володіння відійшли графам Шенбурнам. Ті довго господарювали в місті і вже найняли відомого баварського архітектора та оздобили родинну резиденцію в стилі барокко і ренесансу. Шенбурни жили в охайному палаці 200 років, так вподобали місто. А нині тут живе мистецтво і діє дитяча художня школа. Але й туристам тут раді в робочий час. Блукаючи вуличками Мукачево, ви не раз і не кілька почуєте ім'я Мартин. Він, до слова, уже зо 5 років на коні зустрічає гостей в самому центрі. І він же зображений на тутешньому гербі. А ще він неодмінно доведе вас до міських сакральних святинь. Адже Мукачево з давніх давен славиться своєю поліконфесійністю. Тут давно і мирно правлять служби православні, греко- та римокатолики, реформатори, юдеї. Та незалежно від віри, що сповідується у цих храмах, це вражаючі форми історичного центру. Одна із найстаріших сакральних будівель міста. Неодмінно зазирніть, як матимете час. По-перше, це цікава архітектурна пам'ятка. А по-друге, тут можна дізнатись купу цікавого з життя покровителя і вже почесного жителя міста. Наприклад, як він, будучи нащадком римської військової династії і сам дослужившись до високого чину, став архієпископом. Ну, це історія не тільки про Мартина, а й про більшість корінних жителів Мукачево. Катедральний костел Святого Мартина велично підноситься над центральною площею. Майже 5 віків тому його будівля була знищена вогнем, а згодом відновлена місцевою домінією. На відміну від цієї невеличкої готичної каплиці, що була вівтарною частиною старого костелу, і досі береже на своїх стінах середньовічні розписи. Центральні вулички Мукачево повні цікавих дрібних деталей, тож будьте уважні. А ще я одразу відчула, що міська архітектура надзвичайно комфортна для ока. Під час такого пішого екскурсу настає суцільне розвантаження від високої забудови. Тут немає хмарочосів і скляних монолітів, і попри своє середньовічне монументальне минуле, вас заманливо супроводжують європейські та надзвичайно комфортні вулички старого міста над Латорицею. Мукачево ніби прикрашене урочистою стрічкою і розрізане вздовж широченною берегової лінією. І це не ландшафтний дизайн, а історія норовистої Латориці, такої ж непередбачуваної, як і саме місто. Вона, бувало, несла шалені повені, а тепер несе романтичні краєвиди для гостей і містян. А ще, як виявилось, це рибне місце. Шкода, що я не взяла вудку. Кажуть, у синіх водах Латориці ловляться майже всі види риб, які тільки можна знайти у межах України. Від щуки та карася і навіть до дунайського лосося. Ну, а я нині принаймні зловила тут відблиски теплого вечірнього сонця. І це саме той час, коли вже варто навідати топ-магніт у цій зеленій долині. Мукачево – одне з небагатьох міст в Україні, що має власний гімн. І починається цей символічний текст словами «Славетну історію кожного дня Мукачево пише віками». І це чиста правда. А ілюстрацію до неї можна побачити ще до того, як ви заїдете в місто. Бо вона красується високо над затишними вуличками на затихлому вулкані ще з 11 століття. І то лише офіційна згадка. Та й Мукачівський замок не був таким, яким ми його знаємо нині. Ще навіть не був названий паланком за свій гострий паркан. Але про все по порядку. Власне, коли так впритул наближаєшся до нього, всі думки про історію трохи випаровуються.
залишаються самі емоції від цієї величі. Але все ж, як без цікавих фактів, коли ми на подвір'ї легендарного форту, що жодного разу не був підкорений у відкритому бою. Його справедливо вважають непереможним рубежем мультинаціонального заходу України. Паланок, безумовно, замок Велетень. Він має аж три тераси. І за всю свою буремну історію належав багатьом знаним європейським родам. А згодом ще 100 років був політичною в'язницею Австро-Угорської імперії. Серйозно, цей форт називали Угорською Бастилією. Я бувала тут багато разів, але завжди залюбки слухаю його захопливу історію. І ніхто не розповість її краще за сучасних нащадків мукачівців. І вже повірте, в цих стінах завжди буде що і кому розповісти. Для нас із вами я заздалегідь домовилась про ексклюзивний супровід з одним із топових краєзнавців регіону. Знаєте, Олександре, я багато бувала разів тут, але ця твердиня завжди змушує мене заклякнути і стояти, мовчати, насолоджуватись атмосферою. А інколи здається, що тут стіни можуть говорити, бо стільки всього бачили. З чого взагалі почалась історія замку Паланок? Почалася з двох речей. Це перша — консолідація королівської влади в тодішньому Угорському королівстві, тому що замки були уособленням її могутності. На початку 14 століття утверджується рід Анжу, і він хотів прям контролювати ці землі, хоча замок був побудований незадовго до їхнього пришестя. А друга причина – це монголи, які показали під час своєї кампанії, що існуюча система укріплень, вона дуже неефективна. Вони фактично у двох битвах знищили основну армію і просто ходили, грабували все, що їм підверталося під руку. Тому було вирішено укріпити північно-східний кордон королівства. Візуально він починався з забудови верхнього подвір'я. В одній з експозицій ви, власне, побачите, як розвивалася, еволюціонувала система укріплень. З цього, що ми бачимо перед нами, напевно, найстаріша споруда за моєю спиною – це оця зрізана башта рондели, яка знаходиться перед нами, і вежі 17 століття. Бокові, годинникова вежа дещо пізніша. 17 століття – найзірковіший час для Паланку. Саме в цей період він, озброєний новітніми бастіонами, стає однією з найсучасніших бойових фортець того часу. А згодом уже резиденцією вельмож, в'язницею, військовим містечком і, даруйте, в часи креативу радянщини, навіть багатоквартирним гуртожитком та профтехучилищем. Власне, всю еволюцію замку від однієї башти на високому пагорбі до такого от велетня на вулканічній горі можна не просто уявити, а побачити наочно. Не так давно тут відкрили найсучаснішу музейну експозицію. Тут вам і макети, і інтерактивні щоденники – і навіть основи середньовічної архітектури. Не знаю, як ви, а я в таких умовах завжди тяжію до того, що можна відчути на дотик, або принаймні побачити у реальній величині. І на такі атракції легендарний замок теж ніколи не скупиться. Замковий колодязь – один із найвагоміших і найпомітніших експонатів. Можна сказати, що це таке живильне серце замку. Цікавість туристів за весь цей час утворила довкола нього стільки легенд, можна просто збитися з ліку. Але воно й не дивно, адже копальня глибиною 76 метрів, більш ніж 600 років тому, і це без спецобладнання, уявіть. Численні дослідження істориків і геологів кажуть про те, що окрім колодязя, тут мав би бути ще й глибинний підземний хід від замку. Та доказів тому поки не знайшли. Хоча цікавість не втихає, і пошуки артефактів плануються. До речі, про артефакти. От це сьогодні Олександр, так би мовити, у цивільному. А часто його можна побачити посеред сучасних турнірів у лицарській збруї. Адже де, як не в закарпатських твердинях, у таких от реальних декораціях культивувати та берегти традиції середньовічного бою. До речі, історія незмінна, а от підхід до екскурсій тут вже сучасний.
Це такий музей, мрія кожної дитини. Кімната, де все можна чіпати, мацати, взаємодіяти, і тобі нічого за це не буде. Як? Личить мені? Звісна річ, замкові експозиції продемонструють вам всю багатошарову історію цього красення. Навіть подобу камери у колишній політичній в'язниці покажуть. А ще колекції одягу, зброю, документи. Чого тут тільки немає, аби проілюструвати широченний стос історії. І це ще не все. Нехай Олександр нам пробачить, але хіба хтось може розповісти історію Паланку краще, ніж сам Паланок? Колись давно я був молодим і мав зовсім інакший вигляд. Було це у темні часи середньовіччя, коли фортеці намагалися будувати якнайвище. От і я був таким. На горі височіла кам'яна вежа, яку у фортифікації називають донжон. Такого ці кам'яні стіни ще не бачили. І, певно, не могли собі уявити. Але ми з вами на сам кінець сидимо у замковому кінотеатрі на ексклюзивній мультиплікаційній екскурсії, що її веде тут сам замок, розповідаючи про своє життя від народження на верхівці старого затухлого вулкану і аж до сучасного буття в молодій, але гордій родині України. І доки на екрані красиво оживають тіні минулого, зовні товстими стінами розливаються медові фарби заходу сонця. Так пишеться історія нового дня легендарного символу нескореності Закарпаття.